Добрий день, шанувальники та шанувальниці філософської думки. Дозвольте познайомити вас з філософськими поглядами, уявленнями та вченням Сільвестра Сільвестровича Гогоцького, українського мислителя, який жив у 1813-1880 роках. Сільвестр Сільвестрович навчався в Києво-Могилянській академії. У 1833-37 роках магістр Київської духовної академії, бакалавр німецької мови у 1843 році. З 1851 року професор філософії університету Святого Володимира. Онтологічні погляди Гогоцького. Онтологічні погляди Гогоцького Сільвестра Сільвестровича характеризуються теоцентризмом, у відповідності з яким він розглядав душу і дух як дві форми прояву життєвого начала Бога. Гогоцький заперечував атомістичну теорію, схилявся до деїстичного ставлення до світу, а також до провіденціалізму, згідно з яким мета внутрішньо властива істотам, що розвиваються. За Гогоцьким мета править всіма проявами речей, розвитку всього існуючого, притаманні не лише зміни, а й послідовність, поступовість, спрямованість певного родового життя, властивого рухливим системам. Гносеологічні уявлення Сільвестра Гогоцького. Гносеологічні уявлення Сільвестра Сільвестровича Гогоцького пов'язані з пошуками основних методів дослідження історико-філософського процесу. До цих методів за Гогоцьким належать індуктивний та дедуктивний, аналітичний і синтетичний методи як на чуттєвому, так і на раціональному рівнях. Інакше кажучи, Гогоцький у процесі пізнання зазначав три основних етапи пізнавальної діяльності. Перший – чуттєвий рівень, другий – рівень уявляючої свідомості і третій рівень – рівень мислення. Істину Гогоцький розглядав як гармонійне поєднання мислення і буття, а її критерій вбачав у внутрішньому житті людини, одухотвореного релігією. Методологічні позиції. Методологічні позиції Сільвестра Гогоцького полягають у всебічному обґрунтуванні емпіричних і теоретичних методів аналізу, у їх гармонії та взаємовиключеності. Гогоцький піддає критиці гегелівську діалектику, за якою єдність аналізу і синтезу відбувається на зовнішньому рівні, тобто на рівні мислення філософа, а не об'єктивно, незалежно від його свідомості. Сільвестр Гогоцький звертав також увагу на те, що мислення людини і людства детермінується
не тільки низкою обставин, в яких живе людина, а й розвитком суспільства в цілому, і, зокрема, освіти, культури, науки. Таким чином, методологічні погляди і уявлення Гогоцького формуються і розвиваються з позиції широкого соціокультурного підходу. У своїх творах Гогоцький також обстоював ідею історизму. У творчості Сильвестра Гогоцького людина виглядає живою істотою, якій властиве раціональне та ірраціональне ставлення до світу. Людина є пізнавальний і діючий суб'єкт. Внутрішньому життю людини постійно властиве гадання і мислення, яке прагне адекватно відобразити нескінченність і вічність реального світу. У розвитку людини має місце перехід від пасивного стану моральних сил до самосвідомості та самодіяльності. Судження про суспільство і суспільний розвиток. Судження про суспільство і суспільний розвиток у Гогоцького були теїстичними. Це значить, що основу та рушійну силу суспільного розвитку він вбачав у двох взаємопов'язаних моментах. Рухливість, мінливість і сталість, незмінність, незнищенність, які детермінуються ідеєю. Переважне значення Гогоцький у процесі розвитку надавав тому, що не руйнується і залишається постійним, вічним, непорушним. Значної уваги у суспільному житті Гогоцький надавав самопочуттям, самосвідомості, моралі та релігії. Історію українського народу Сильвестр Гогоцький пов'язував з Росією, вважаючи, що південно-руський народ ще не має достатніх підстав до самостійного життя. Водночас Гогоцький не поділяв гегелівського вчення про можливість одного народу панувати над іншим. Аксіологічні принципи Сильвестра Сильвестровича Гогоцького полягають у тому, що він надавав великої ролі і значення у суспільному житті філософії та релігії, обстоював концепцію двох істин. Філософські істини базуються на пошуках основ душевного життя і законів мислення, тоді як релігійні істини стверджуються на вірі та божественному откровенні. Релігійні істини за Сильвестром Гогоцьким являються опорними для розуму людини. Праксіологічні орієнтири. Праксіологічні орієнтири Сильвестра Гогоцького простежуються у його негативному стані. До викладання у початкових школах українською мовою, яку він розглядав як своєрідний жаргон. Гогоцький не сприймав соціалістичних ідей, про які йшлося у другій половині 19 століття майже на кожному перехресті. Причиною відчуження ставлення до соціалізму
було те, що соціалісти заперечували приватну власність, яка за Гогоцьким є основою вдосконалення і самовдосконалення загальної природи людини. Інакше кажучи, скасування приватної власності веде до руйнації людської особистості. Без приватної власності людина відчуває себе чужою в оточуючому соціальному середовищі. Висновки до філософських поглядів Сільвестра Сільвестровича Гогоцького. Перше. Теоцентризм, деїзм, провіденціалізм, мета, парадигматичні поняття онтологічної концепції Гогоцького. Гогоцький також заперечував атомізм Демокрита. Друге, в галузі гносеології новації Гогоцького полягали у визнанні трьох основних етапів пізнання дійсності. Перший етап чуттєвий, другий уявляюча свідомість. І третій етап – рівень мислення. Істина за Гогоцьким – гармонія поєднання, гармонійне поєднання мислення та буття. Критерії істини – внутрішній духовний стан людини, одухотворений релігією. Третє. В галузі методології Гогоцький обґрунтовував принцип історизму, соціокультурний підхід, піддавав критиці Гегеля, у якого діалектика не об'єктивна, а суб'єктивна, тобто розглядається на рівні мислення. Проблема людини розглядалася Гогоцьким з позицій раціонального та ірраціонального ставлення до світу. У розвитку людини за Гогоцьким має місце перехід від пасивного світосприйняття до самосвідомості та самодіяльності. П'яте. Рушійні сили розвитку суспільства Гогоцький розглядає з позиції ідеалізму. Це духовний фактор. Історію українського народу Гогоцький пов'язував з розвитком Росії, але виступав проти можливості одного народу панувати над іншим. Шостий висновок. Гогоцький обстоював концепцію двох істин. Він надавав переважного значення релігійним істинам, які слугують опорним пунктом для розуму людини. І нарешті останній висновок. Гогоцький не сприймав соціалістичних ідей та скасування приватної власності. Це, за його уявленнями, веде до руйнації людської особистості. На все добре.
До побачення.